Ігоре, скажи мені, будь ласка, удари по об'єктах у тимчасово окупованому Криму та на Росії призвели до великої паливної кризи. Хоча влада Росії розповідає, що як того ховраха вони ніде не бачать підняття ціни, всюди паливо є, але вже 63 регіони, якщо я не помиляюсь, повідомили про перебої з паливом, в них саме є місця, де відсутнє паливо взагалі. Є проблеми в них з ППО. Вибито ППО частково, це факт. Є дефіцит повітряної оборони і взагалі по периметру. Наскільки довго нам вдасться тримати цю оперативну перевагу? Як швидко ворог зможе розгорнути в себе виробництво мідл-страйків? І чи варто готуватися вже Сумам, Чернігову та Ірпіню до встановлення сіток проти дронів? Так, почнемо з кінця. По-перше, да, треба готуватися. Безумовно, технічний прогрес не спинити. Тим чи іншим способом росіяни доб'ються того, що їхні дрони так само будуть літати на 200 кілометрів в режимі FPV. Це не уникнемо ми ніяк. І до цього треба готуватися. У нас, на щастя, є час, на відміну від росіян. Росіян вже в свій час втратили. Ми бачимо це по Криму, ми бачимо це по Ростовщині, ми бачимо це по інших регіонах. І це урок для нас. Я, до речі, не впевнений, що ми повністю цей урок засвоїли, тому що йде розбудова ППО, але, чесно кажучи, могло би це відбуватися набагато більш ефективно і більш швидко, якщо б було усунуто ці перешкоди і надано режим максимального сприяння, щоб оце іде інвест-нянь, іде армійської няні для очільників, наприклад, антидронового ППО в Україні, тобто, які організують Арахамію, представили би до керівника повітряних сил, наприклад, да, що Арахамія кожен день ходив і питав, що я можу зробити для вас, щоб ви встигли до зими розбудувати класне ППО, яке перехопить там 99% шахедів. Такого, на жаль, немає, тобто доводиться активістам в цих структурах пробивати самим своїм лобом адміністративні бар'єри, котрі саме ж держава сама собі понапридумала. Але це вже пішов, так би мовити, в печаль своєї специфіки. Повертаючись до твого питання, рано чи пізно росіяни або виведуть аналог Сталінка, який почне у них реально працювати. Я думаю, що десь рік-півтора у нас є на цей часу підготуватися до цього. І так само, або вони покращують роботу з так званих меш-мереж, тобто ретрансляторів на самих дронах, які одне одному перекидають сигнали, таким чином дозволяють керувати дронами дуже точно, прямо в режимі реального часу вражати нашу залізницю, електроінфраструктуру, заправки. У нас за останній час 150 заправок. Це початок. І так далі. Тобто оця вся, яку нам обіцяють фантасти, вона вже дуже скоро прийде, на жаль. Тому треба готуватися, треба розбудовувати. Знову таки, на щастя, росіяни втрачають темп через надмірну централізованість. От вони поліквідовували там свої структури типу Вагнера, які були дуже гнучкі. Вони трошечки зараз, наскільки я знаю, навіть засунули десь на якісь не надто топові місця підрозділи типу Рубікона, наприклад, їх там забезпечення, скільки я знаю, там в певних моментах погіршилися навіть, і так далі. Тобто централізація їм тут грає не на користь, вони зараз з нами борються старими методами ХХ століття, з нашими дронами борються дорогущими ракетами, а тих ракет не вистачає, а ракети чомусь тут не летять, ви ж всі бачили якість цих ракет і так далі. Тому і тут я хочу з тобою пропланувати. Вибач, будь ласка, ти не правий, тому що дуже добре працює їх панцир, який підбиває навіть цистерни в Москві, в Колпотні. Це неймовірний результат. Я вважаю, чим більше такого результату, тим краще для нас. Безумовно, до речі, от ми з 23-го року спостерігаємо таку якісну роботу панциря. Тобто навіть якщо ми там нікуди не прилетіли, панцир тим не менш прилетить в який-небудь під'їзд,
не ракетою, так розгонним модулем. Там у нього стільки всього виявляється інтересного, що я би на місці росіян все-таки якось попросив би цей панцир не виробляти у влади. Дивись, але росіяни при всьому цьому, ну, відверто, готуються до мідлстрайків. Чи правда, що вони можуть розвернути мідлстрайки, виробництво мідлстрайків? Чи правда, що вони можуть розвернути мідлстрайки, ну, наприклад, за найближчі 3-4 місяці? Я поки сумніваюсь, тобто вони уперлися в те, що немає зараз їхнього Starlink. Starlink, їхній російський Starlink, мав бути вже давно. Тобто там гроші розпилилися вже давно, 7 мільярди пішли, але поки що все на стадії, якби, що треба щось ще дозапустити, якісь там супутники і так далі. От єдине, що, можливо, меж-мережі будуть у них краще працювати, але якщо ти збиваєш цей ретранслятор, якщо ти можеш його вирахувати, це не надто складна на сьогодні задача. Просто ми ще її недостатньо, на мій погляд, відпрацьовуємо, що зразу необхідна конкретна служба, яка зразу дивиться, хто тут ретранслятор, і ці дрони в першу чергу вибивати. І я думаю, що це не найбільша буде проблема. Проблема в тому, що сам по собі зв'язок росіян вже працює, наприклад, на сотню кілометрів. Ну, якщо підняти нормальний ретранслятор, де-небудь в Білорусі його поставити на якийсь високий вищий, то воно буде вибито на 50 кілометрів, на 70 кілометрів, може навіть на 100, якщо там є пряма видимість. Оце проблема. Тобто, зразу можу гарантувати, що залізничного руху безпечного вже не буде в прикордонних областях. Тобто, це все залізниця, це вже епоха, яка відходить, на жаль. От така от реальність на сьогодні. Тобто, нам, якщо ми вибудуємо систему захисту, да, у нас поїзди будуть ходити там в 100-кілометровій зоні. Якщо ні, то ні. Це проблема, ще й проблема для логістики і доставки військових вантажів. Але дивись, у нас є інша проблема. На днях росіяни уразили 3 цивільних судна, що йшли до Одещини. Більше того, вони навіть були під іноземними прапорами. Загинув моряк, інші довелося терміново евакувати. Фактично, нам послано сигнали, що вікно через Чорне море, яке ми завдяки Збройним силам оборони прорубали в 23-му році, зараз Росія хоче його нам закрити. Росія прагне відновити морську блокаду України і зерно, щоб залишилося. І дивись, це робиться напередодні аграрного сезону, ми всі це розуміємо. А якщо дивитися трохи вперед, що які у нас добрі стосунки з нашими сусідами, і як з Польщею будуть проблеми, а через Констанцію туди постійно прилітають російські дрони, у нас величезні проблеми. Скажи, будь ласка, чи дозволяє розвиток дронових технологій досягнути Росії дійсно такого результату зараз? Чи це все ж таки поки окремі випадки? І чи можемо ми протидіяти цьому та як? Бо втратити зерновий коридор для нас – це проблема. Безумовно так. Тобто Росія, не декларуючи свого наміру, але по факту намагаючись, робить зараз нам закриття знову морську блокаду. Тобто це блокада 2.0, це вже не блокада з допомогою там острова Зміїного, де розміщені якісь засоби, не блокада з допомогою кораблів, які ми вже там загнали і познищували, а це блокада з допомогою повітряних дронів. Що цікаво, що тут навіть не потрібно мати якийсь шахет для того, щоб зробити фактично блокування морських шляхів України. Росіянам достатньо дрону типу ланцет, тобто дрон невеличкий, з бойовою частиною там кілограм 5, який просто може точно вразити капітанську рубку, вбити там людину, чи що там ще там, скільки людей там є. І таким чином, після того ніхто не буде ризикувати ходити цими шляхами. Тобто залишається там можливість ходити, можливо, румунськими територіальними водами, але знову-таки це питання, наскільки довго це буде і так далі. Тому у нас дійсно це величезна проблема, яка вилізла лише тоді в публічний простір. Тоді, коли стався цей інцидент, про який я свого часу писав, що це є свідченням того, що Росія вже намагається, як тільки вона відпрацює цю технологію, а це технологія якраз меж-мережі, тобто коли дрон передає дрону сигнали і таким чином вибудовує
ланцюжок зв'язку з оператором, який знаходиться де-небудь на Кінбурзькій косі або в Криму. Тобто, відносно не так вже й далеко, якщо ми беремо масштаби всього континенту. То, відповідно, там у нас буде величезна проблема. Причому, що ще цікаво, на сьогодні немає, за моїм спостереженням, якоїсь централізованої структури, яка би займалася обороною саме морських шляхів. Тобто ми, територію України, зрозуміло, що це відповідальність повітряних сил, наприклад, прикривати від оцих повітряних загроз. Можна там уже до цих повітряних сил якось інтегрувати інші підрозділи, але якщо ми далі постараємо за територіальні води, нам теж треба там захищати кораблі, котрі ходять до нас і від нас. Але от хто цим буде займатися? Да? Потрібно якось централізовано зробити реальну структуру зі спроможністю фінансовою, зі спроможністю там розвідувальною і так далі, яка буде конкретно всі морські шляхи України централізовано захищати аж по Босфор в Чорному морі, а можливо навіть і в Середземному морі, бо ми розуміємо, що Росія хто? Росія терорист держава, і вона так само там буде намагатися нас уражати. Ті кораблі, котрі нам щось везуть або від нас щось везуть. Тому це вже глобальне питання побудови глобальної спромоги захищати свою логістику по всьому, по всій земній кулі, фактично, в перспективі. Бо ми до цього рухаємося, на жаль, семимільними кроками. Росія до цього рухається, і нам так само треба встигати. Що ще хочу сказати, що, звісно, ця вся річ, вона передбачає симетричні кроки з нашого боку. Ми на сьогодні утримуємося від таких от суцільних ударів, суцільного блокування російського морського трафіку на Чорному морі. А чому? Чому? Можеш пояснити? Тому що, почекай, була заява очільника Фаєрпойнту, який сказав, якщо Зеленський дасть наказ, ми за добу припинимо російський експорт нафти. Це навіть Маша Берлінська, ти пам'ятаєш, це постила. Тому в мене запитання, Володимир Олександрович не хоче, щоб припинився нафтовий експорт Росії, чи що? Дивіться, по-перше, потрібно все-таки розуміти, наскільки в цих заявах, скажімо так, бравади, наскільки реальної зараз на сьогодні технічної готовності. Це не завжди так співпадає на 100%, але заява, вважаю, правильна, в правильному руслі. Але на сьогодні, повністю поставити блокаду, це ще задача така от непроста. Звісно, до неї треба прагнути. Довгий час ми вважали, що, можливо, все-таки буде залишатися, що от росіяни будуть возити якісь свої, в тому числі, абсолютно нелегальні вантажі Чорним морем, тобто я маю на увазі збіжжя з окупованих територій, сировину з окупованих територій там, і так далі, котрі росіяни вивозять. Це ігнорувати не слід. І так само росіяни якоби нас не будуть чіпати. Вони чіпають нас того, що вони не могли чіпати. А зараз вони вже починають вибудовувати цю спромогу, і відповідно, безумовно, як тільки вони зможуть повністю закрити, вони будуть це робити. Нам треба так само бути готовими до симетричних кроків і ніякого там пароплавного, теплоходного і атомоходного руху в російських портах в Балтії і Чорному морі не мусить бути. Тому що без цього ми будемо воювати з росіянами вічно. От, як тільки, поки ми не перекриємо потік нафти, скрапленого газу з Росії і інших видів сировини, до тих пір нас будуть вбивати, причому при великому, грошовому забезпеченні, як у них є для це. Тому у нас дійсно треба вибудувати, вже бути готовими до цього, треба прораховувати це все, тому що точно нас вона буде намагатися закривати. Що ще можна сказати от з приводу пана Зеленського? Тут до Штіля в мене немає питань, бо він залізницею не займається. Треба було ці всі роки все-таки робити, я казав раніше, з притомними землетрейдерами якось кучкуватися і вибудовувати сухопутну логістику. Всі дуже обрадувалися, в 24-му році почалися знову везіння цими, кораблями, дуже дешево, дуже зручно. Я розумію, дуже класно, що у нас була можливість возити. Зараз цю можливість закривають. За ці роки я так би сказав, що в мене є підозра. Я не буду казати, що я щось там знаю, я ж не аналітик в галузі логістики, але в мене є підозра, що ці всі роки були просто втрачені в тому плані, що можна було посилити потужність залізниці на випадок, якщо у нас буде морська блокада.
І от уже морська блокада у нас на порозі, а скільки речей було хороших зроблено залізниці, я підозрюю, що практично ніяке. Для того, щоб розширити експорт. Да, ми розуміємо, ми 100% залізницю не зможемо з того, що є. Але це була хоча б якась страховка, яка мінімізує шкоду від морської блокади, яка, на жаль, до нас може повернутися. Така от реальність, що вона може повернутися, оці, значить, удари Росії, це свідчення того.